Чергова безсонна ніч для мешканців Новогродівки, і знову росіяни влучили по об'єктам цивільної інфраструктури та житловим багатоповерхівкам. Два часа вночі приблизно постраждало більше як 20 будинків багатоповерхових. Повністю розрушена одна адмінбудівля. Пошкодження зазнала жінка, від госпіталізації відказалась. Новогродівці, як і всі, що пережили нічний обстріл, отримують будівельні матеріали і плачуть, пригадуючи моторошну ніч. Мене ледь не вбило. На першому поверсі якраз вікно над дорогою ось. І я заснула. А потім, як почалося, я лежу, ну куди мені діватися? І мене викинуло прямо з ліжка. Вікно так вибило і в стінку. Я, мабуть, пролежала хвилин 5. Потім піднялася, поповзла у ванну. І в ванні сиділа. Більше двох десятків багатоповерхових будинків в Новогродівці пошкоджено. Традиційно в будівлях практично не залишилось вцілілих вікон. Що тут можна сказати, коли воно все летить? Добре, хоч встигли вибігти в коридор. Виявляється, рятує. Наскільки житло постраждало? Вікон немає. Всіх. У мене трикімнатна квартира, вікон немає. З усіх боків. Нагадаю, що за добу в Новогродівці ворог пошкодив декілька десятків житлових будинків, адмінбудівлі, кафе та магазин. Троє місцевих мешканців отримали поранення.